Мені здається, це дуже важливо, що я сьогодні тут. Під час війни, на жаль, дуже рідко я буваю на культурних заходах. Більшість нашої роботи, вона або політична, або навіть напряму мілітарна. І те, що я сьогодні тут, це дуже для мене особисто приємно, бо для мене візуальні штуки візуальні. Тобто, так, штуки візуально, шановні Państwo, przepraszam. Dla mnie osobiście to duże ważna частина мистецтва. I мені здається, це також, вже повторюється багато разів, але це також частина нашої війни і нашої вашої з нами боротьби з Росією. Тому що одне це вигравати на фронті, а друге це отримувати високий рівень життя в країні, високий рівень розвитку економіки, але також високий рівень культури. І те, що ми тут сьогодні бачимо, це доказ того, що Україна дійсно незламна. І ще раз вітаю автора.